Мої вітання глядачам телеканалу «Апостроф». Карта бойових дій – наша щоденна рубрика, де ми із вами намагаємося візуалізувати ту інформацію, яку нам повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, для цього ми використовуємо ресурс Deep State Map. Це карта, куди вносяться зміни про те, що відбувається на українських фронтах. Однак певна річ, інформація лише підтверджена, тому вона може дещо запізнюватися від оперативної ситуації там. Скажу, що всі ми знаємо, так, що Збройні сили України пішли в контрнаступ на півдні нашої держави. Там є певні успіхи, підриваються склади з боєприпасами, масово їхня техніка горить і палає, так, завдяки нашим Збройним силам України. Утім, про все по порядку. Розпочнемо із півночі нашої держави. Як зазначають у Генштабі Збройних сил України, наразі на Волинському та Поліському напрямках, це з кордону із Білоруссю, там наші Збройні сили України продовжують проводити різні оборонно-фортифікаційні роботи, зводять споруди, окопи для того, аби не допустити ніякого просування чи можливого вторгнення з території Білорусі. Знову ж таки, так, ймовірність зараз невисока, утім завжди потрібно все одно бути готовим. У той час Чернігівська та Сумська область, вона вже постійно під вогнем ворога, прикордонні міста та селища, вони під ударами із артилерії, також із мінометів гатять, тому, власне, ситуація там досі лишається напруженою. Усе для того, аби стримувати там сили українських воїнів, для того, аби там базувалися все одно якісь підрозділи, і певна річ, вони просто відтягують на себе таку увагу, так, від південних та східних областей. Перейдемо далі до Харківської області. Є певні зміни. Загалом активізувався майже увесь фронт. Йдуть активні бої одразу на кількох напрямках, зокрема на Харківському. В першу чергу це обстріли не вщухають. Як зазначали ми напередодні, 31 серпня місто знову було під обстрілами. Про це повідомляли у місцевій владі. Щодо військових, то російські війська, вони пішли такі спроби наступу одразу на кількох напрямках. Це поблизу у населеного пункту Уди. Також точаться бої і по лінії зіткнення, так, з фактично одразу в декількох місцях. Ось поруч із Дементіївкою, Цупівкою, де зараз така сіра зона. Сіра зона – це територія, де тривають бої, утім ніяка зі сторін не може укріпитися. Саме тому на карті вона так і позначається. Тому бої точаться, і це ми чули і вчора, нам повідомляли військові, які знаходяться на цьому напрямку. Тому бажаємо їм лише міцного здоров'я та якнайефективніше, власне, нищити ворога. Рухаємося далі до напрямку Слов'янська. Тут також активізувалися сили ворога. Вони не полишають надії вийти на населені пункти Богородичне та Долина. Також йдуть в наступ в сторону Довгенького. Основна така мета російської армії, окупантів – це захопити ось цю територію, яка знаходиться їм не під контрольною. Піти в наступ прямо досить складно, тому що там заповідник, там фактично суцільні ліси, хащі, болота, тому просуватися там дуже складно. Саме тому вони намагаються зімкнути ось це кільце, захопити долину, захопити Богородичне, і лише тоді вони зможуть з'єднатися, так, і взяти під свій контроль ось власну ділянку території. Також за повідомленнями від Генштабу, напередодні поруч зі Шнурками, населеним пунктом Шнурки, так, була помічена якась розвідувальна група, що в напрямку цього населеного пункту точили бої, утім, із втратами ворог відійшов. Попри це, не припиняються обстріли і самого Слов'янська, а також довколишніх міст та селищ. І, власне, детальніше щодо цієї ситуації, так, чим ми можемо відповідати? Можемо сказати наступне. Для прикладу, так, оберемо озброєння М777, також снаряди «Ескалібур», які б'ють на відстань до 40 кілометрів. І, для прикладу, поставимо будь-яку точку, яка знаходиться під територією України, так, тобто дістає насправді дуже багато. Якщо ж гаубиця стоятиме в Слов'янську там чи десь біля його околиць, то ви бачите зараз радіус, куди ми можемо вражати ворога. Це, зокрема, ледь не до Ізюму дістає гаубиця, високоточна американська гаубиця М777. Саме тому нам потрібно більше озброєння для того, аби наші Збройні сили України могли якнайефективніше відповідати ворогам та знищувати і їхні позиції, і склади боєприпасів, а також командні пункти.
Далі щодо Сіверська, це напрямок на сході, така крайня східна точка, де точаться бойові дії на території нашої держави, то там, я б сказав, що здебільшого успіх є саме в Збройних силах України, тому що змістилася ось ця лінія сірої зони, ЗСУ відбили окупантів далі від міста, тому активних бойових дій зараз там фактично не проводяться, ворог не може йти в активний наступ, тому що бракує йому там сил, про це і неодноразово зазначали, зокрема, експерти. Далі досить складною ситуацією є в напрямку Бахмута. Вже попри численні спроби ворогу не вдається захопити, бодай, певну територію Соледара. Бачимо, що фактично на околицях міста точаться бої, утім далі вони не просуваються вже кілька днів. Також бачимо, що поруч із Веселою долиною повідомляли, що поле захопили окупанти, утім, зараз їх дещо відтиснули назад, бої точаться дотепер. І скажу, що Кодема, попри те, що пропагандисти вони повідомляли, що вже неодноразово брали ці населені пункти і вже нібито він під їхнім контролем, на карті бачимо, що не вдалося їм ще повністю захопити цей населений пункт, там точаться бої. Окрім цього, так бачимо, що ситуація на фронті. Перейдемо далі до Авдіївки. Фактично без кардинальних змін, лише за повідомленнями із соцмереж, вдалося дещо відтіснити в околицях Пісків росіян Збройними силами України. І ситуація залишається досить таки напруженого. Окрім цього, окупанти йдуть також в наступ в сторону Мар'їнки. Утім, як бачимо, місто ще фактично більше його половини знаходиться під контролем Збройних сил України. Рухаємося далі по лінії фронту. Зараз прийдемо до Вугледару. Тут окупанти мають певний успіх в тому плані, що вдалося їм прорвати лінію оборони ЗСУ на цьому напрямку і захопити селище Микільське, що в принципі, дозволяє їм ближче підійти до самого Вугледару. І не залишають вони ось таких сподівань та надій захопити це місто, тому що це така важлива і тактична артерія, яка дозволить їм закріпитися на цих позиціях. Рухаємося далі по лінії фронту. На Запорізькому напрямку є певні зміни. Дуже жорстко обстрілювали саме місто Оріхів російські війська. Також намагалися просунутися ось в цьому напрямку. Бачимо, на карті позначено сірою зоною. Це місця, де точилися бої, утім, подекуди їх навпаки вдалося відтіснити дещо так з їхніх позицій, і враховуючи повідомлення від Генштабу, безуспішно їм це вдалося. Попри це, розвідка безпілотниками російськими саме проводиться досить і досить часто. Далі станція «Енергодар» Запорізька АЕС, як сьогодні зранку Дмитро Орлов, міський голова Енергодара, він заявляв про те, що з п'ятої ранку обстрілюють із мінометів, також чутно автоматні черги. Напередодні того, як місія МАГАТЕ має приїхати сюди, бачимо ось такі провокації зі сторони Російської Федерації, певна річ для того, аби нібито сказати, що це Збройні Сили, так, обстрілюють і ведуть обстріли. Утім, ми всі знаємо, так, хто є державою-терористом і хто на таке здатен, навіть попри те, що є загроза якоїсь так радіаційної катастрофи фактично, утім їх це не зупиняє. І так, на сам кінець, південь нашої держави, є певні зміни на карті, зокрема, селище ось в цьому районі Сухий Ставок перебуває у сірій зоні, ймовірно, воно під контролем наших військових. Певна річ, ці повідомлення вони можуть бути із певною затримкою. Також сіра зона з'явилася поруч із селищем Архангельське. На карті це ми бачимо, як зазначають автори карти, вони вносять якісь оновлення лише після того, як ця інформація набуває офіційного підтвердження від наших військових чи від інших офіційних джерел. Саме тому можуть бути певні затримки. І, звісно ж, ми не хочемо заважати нашим Збройним силам України і бажаємо їм дуже ефективної та успішної контрнаступальної операції саме на півдні нашої держави. А так, бої точаться фактично одразу на кількох напрямках, не лише на півдні, але й на інших ділянках фронту нашої держави, загальна протяжність якого нині складає 1300 кілометрів. Це місця, де точаться активні бойові дії. Власне, такою була карта бойових дій на телеканалі «Апостроф». Це вже така постійна рубрика, щоденна. Ми з вами дивимося на карту, слухаємо Генштаб і, власне, робимо свої висновки і намагаємося візуалізувати ту ситуацію, яка
є на фронтах нашої держави. На цьому у мене все. Ви ж залишайте в коментарях свої побажання, можливо, на що ви хочете, аби ми звертали увагу, аби якось докладніше, можливо, говорили саме про якийсь окремий напрямок. Обов'язково пишіть про це у коментарях. Наш ефір продовжується і бажаємо нашим Збройним силам України якнайбільшого здоров'я та вдачі у контрнаступальних операціях.